Чоловік на вигляд 40-45 років, вдягнений в синю футболку та джинсові шорти, на голові чорна кепка. За таким описом, прокуратура німецького міста Гьотінген розшукує зловмисника, який напав на українських дітей. Все сталося тиждень тому, увечері 26 серпня, у містечку Айнбек, що у Нижній Саксонії. Група українських дітей, на старшому з яких було 12 років, гралися на мосту і спілкувалися рідною мовою. Це не сподобалося чоловікові, який проходив по Він підійшов до підлітків і почав вимагати, щоб вони перейшли на російську, і сказав, що війну почала буцімто Україна. Подальші події детально відновила прокуратура. Спочатку він потягнув за волосся одну з дівчат, а потім схопив 10-річного хлопчика і кинув його через поруччя мосту в канал. Дитина вдарилася об залізні балки, прикріплені до мосту, отримавши забої голови та лівої ноги. Поки хлопець лежав у каналі, невідомий зловмисник кинув у нього скляну пляшку, яка влучила потерпілому в область правого плеча. Після цього нападник зник з місця злочину. Дитина зазнала легких тілесних ушкоджень. Після огляду в лікарні хлопчика відпустили додому. Справу взяли на контроль українські дипломати. У зв'язку з появою інформації від активістів української громади про напад дорослого чоловіка, особа якого наразі не встановлена, на 10-річного громадянина України, що стався 26 серпня 2023 року у місті Айнбек, Генеральне консульство України у Гамбурзі 28 серпня звернулося до Міністерства внутрішніх справ Нижньої Саксонії з проханням про детальне з'ясування усіх обставин, розслідування злочину і покарання винних. Про цей напад написали усі німецькі видання, від найпопулярнішого таблоїду країни «Більд» до солідної «Франкфуртер Альгемайне Цайтунг». Ось кілька цитат. Вони втекли від війни в Україні і пережили напад, спричинений ненавистю, у безпечній країні, яка надала прихисток. Невідомий скинув українського хлопчика з мосту, бо той не хотів говорити російською. Чоловік, який говорив російською, кинув українського хлопчика в річку. Прокуратура вважає напад політично вмотивованим. Такий кричущий та резонансний напад на українську дитину за її рідну мову у Німеччині стався вперше. Утім, українці, які знайшли прихисток в Німеччині, доволі часто скаржаться на погрози, образи та фізичні напади саме через національність та мову. Тільки в Берліні за останній рік було зафіксовано більше 3000 таких інцидентів. До суду дійшли лише 23. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.